Алея захисників Луганщини у Дніпрі. Тут зібралося понад сотні місцевих жителів і вимушених переселенців, аби взяти участь у щорічному забігу на честь загиблих героїв російсько-української війни. Розпочали з хвилини мовчання. Кожен з учасників біг за свого героя. Пані Віра – за сина Руслана Довгополого. Вони з Луганщини. Розповідає, після окупації їхнього села росіяни вимагали віддати українські паспорти. Проте її син не підкорився ворогу. Його закинули в підвал на двоє суток. Ми бігали всі знайомі, скрізь їздили по селах. Ну де йшов по вулиці і пропала дитина. Двоє суток ми його шукали. Потім його відпустили, уже побитого. І взяли підписку про невиїзд. Але чоловіку все ж вдалося виїхати з окупованого села. І перше, що зробив Руслан на українській землі, вступив до лав ЗСУ та відправився звільняти рідне село на Луганщині. Там чоловік і загинув. Мати згадує останню телефонну розмову з сином. Мам, ми поряд. Ми близько, ми скоро прийдемо. Закрий побільше, з усіми хлопцями зайдемо. Це були його останні слова, але я не знала, що це остання наша розмова по телефону. Тепер залишилися одні спогади. Його смски, які в телефоні, так і залишилися. На добраніч, мамо, я люблю тебе. Доброго ранку, рідненька. Не хвилюйся, все добре. Прийшов шанувати пам'ять побратима і військовий Аліїв Магомед. Чоловік втратив ногу у боях на Луганщині. Ми повинні пам'ятати та шанувати наших героїв, наголошує чоловік. І цей забіг – це на честь шанування пам'яті кожного хлопця, дівчини, захисника України, який загинув за свободу України. Такі заходи, вони дуже важливі і я з їх всяк підтримую. У забігу взяла участь і Тетяна. Вона переселенка з села Попасне Луганської області. Дівчина каже, таким чином хоче висловити подяку нашим бійцям та вшанувати пам'ять тих, хто загинув за Україну. Пам'ять про героїв дуже важлива, особливо в цей час, коли ми, так скажімо, живемо завдяки нашим захисникам, воїнам, які боронять нашу країну. Тому про це потрібно пам'ятати, потрібно це цінувати. Забіг на честь загиблих героїв російсько-української війни об'єднав всю країну. За загиблих воїнів-захисників бігли в усіх великих містах вільної України. Протягом півтора місяці проходила реєстрація, тобто ти реєструєшся, за кого ти біжиш, обираєш, потім розпечатується портрет цього хлопця. Одна з виявів подяки цим хлопцям і дівчатам, один з виявів тої великої шани держави, а найголовнішої пам'яті держави, тому що якщо ми не будемо пам'ятати наших героїв, тоді взагалі не зрозуміло, за що ми воюємо. Дистанція, яку здолали учасники – 2 кілометри. Після фінішу кожного з них нагородили медаллю з написом «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Данил Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».